Роботу швидких ще у 3 районах відтепер також координуватимуть у Тернополі. До кінця січня у нашій області за планами діятиме єдина оперативно-диспетчерська служба, яка прийматиме виклики з кожного населеного пункту. Саме у цій диспетчерській керуватимуть роботою 87 бригад, які на Тернопільщині. У нас відкрилася оперативно-диспетчерська служба. Це була запущена Тернопільська станція, це Тернопіль і Тернопільський район, Кременецька станція, Кременець, Шумськ, Ланівці, Збараж. А зараз, з сьогоднішнього дня, фактично з 10-ї години, запускається Теребовлянська станція, це Теребовля, Підволочиськ і Гусятин. Всі виклики йдуть через Тернопіль. Вже додзвонився до нас, і Скала додзвонився, і Підволочиськ, було 2 виклики, поступило. Кидаємо виклик на відповідну бригаду, яка є вільна на місці, і машина, яка є ближче до виклику, виїжджає. Зразу буде не так все просто, тому що люди не розуміють, що вони дзвонять, вже попадають прямо в Тернопіль, але уточняємо точно, щоб казали точну адресу, район, звідки вони дзвонять. Наразі тут цілодобово працюють 5 диспетчерів. До кінця місяця, коли підключать до системи Бережанську та Чортківську станції, їх кількість збільшать. По-перше, треба людей навчити працювати на смартфоні, тому що крім того, що вони на кнопочки тиснути і відмічатися, вони ще мають вводити в'їзну карточку. По-друге, значить, тендер по трекерах відбувався в нас. У нас дуже довго фактично не відбувався, і тому десь півроку тягнулося. На даний час підключені трекери по всіх машинах. Оперативно-диспетчерська служба у Тернополі працює з кінця 2017-го. Відповідно, підключити інші райони з огляду на програмно-технічне забезпечення доволі просто. Технічне обладнання, по суті, до налаштовується і відбувається переключення самих каналів зв'язку. Відбувається перепідключення комунікаційних ліній основними операторами мобільного зв'язку, центральним поставщиком послуг, Укртелекомом. До кінця налаштуються бригади автомобілі і, так як планується, там до кінця січня будемо намагатися підключити всі райони. Оперативно-диспетчерська служба дає можливість жорсткого контролю за викликами. Тому кількість викликів от зараз після підключення Теребовлянської станції зменшиться. Кінцева мета – створення єдиної всеукраїнської диспетчерської служби швидкої допомоги. Зараз є ініціатива, така вона називається «Централь-103». Вся інформація з всіх автоматизованих диспетчерських служб повинна надходити в реальному часі вже в такий ситуаційний центр в Києві статистичний. Відповідно до цього дороблялося програмне забезпечення. І зараз цю систему пробують вже запустити. У тестовому режимі виклики і повідомлення швидких Тернопільщини вже аналізують у столиці.